15:00 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВАЙ. Добрий день. Українська сторона готова до обміну заручниками, однак бойовики увесь час змінюють умови і місце зустрічі. Про це повідомили в прес-центрі АТО. За їхніми даними, терористи заперечують обмін у форматі «усіх на усіх». Водночас українська сторона готова зробити це будь-якої миті. Нагадаю, обидві сторони мали зустрітися по обіді, принаймні на цей час анонсували обмін у так званій ДНР. Про кількість заручників, які готові віддати бойовики, досі нічого не відомо. Раніше Андрій Лисенко повідомляв, що понад 600 військових і цивільних перебувають зараз у полоні терористів. За добу в зоні АТО загинув один військовий, і ще 40 були травмовані. Такі втрати оприлюднив штаб АТО. Цієї ночі терористи понад 10 разів відкривали вогонь по українських позиціях. На Донеччині з важкого озброєння обстріляли Водяне, Степне, Піски та Авдіївку. У напрямку Луганська вогонь відкривали по блокпостах сил АТО у районі Бахмутівської траси. Постраждало місто Попасна. У напрямку Маріуполя біля Широкиного бойовики намагалися провести розвідку боєм. Українські військові атаки відбили. І в цьому ж районі ворог нарощує силу з метою можливого наступу, кажуть силовики. Початку 2015 року на Дебальцевському напрямку українські військові знищили 2911 бойовиків та російських військових, понад 40 танків, понад 30 бойових броньованих машин, близько 30 реактивних систем залпового вогню. І крім того, терористи активізували повітряну розвідку. Безпілотники помітили у небі над Донеччиною. Та ніч з 20 на 21 лютого в районі виконання завдань сил антитерористичної операції характеризується суттєвим збільшенням розвідувальних дій противника. Протягом дня та вночі вздовж лінії бойового зіткнення 15 разів наші війська фіксували безпілотники противника. На Донеччині, в районі Первомайська, силами ППО такий літальний апарат був збитий. Жертвами атак бойовиків стають також і мирні мешканці. У результаті обстрілів Авдіївки загинули 3 людей. Такі дані МВС Донеччини. Ну і тим часом українські військові уже відводять важку техніку від лінії розмежування. Це підтвердила спеціальна місія ОБСЄ. Нагадаю, напередодні українська та російська сторони підписали план відведення. Він передбачав одночасне відведення озброєння обома сторонами конфлікту. За тим, як українська сторона виконує ці домовленості, стежить Олекса Кулак. І далі від нього подробиці телефоном. Зараз я знаходжусь близько 30 кілометрів від Дебальцево. Усі домовленості з останніх первон, яких було досягнуто, наразі виконуються. Проте виконуються тільки з нашого боку. Військові кажуть, що майже вся важка техніка виведена. І дійсно, по дорозі ми бачили, що дуже багато самохідних артилерійських установок рухалось в бік території підконтрольної України. Дуже багато танків та іншої важкої техніки. Наразі тут тихо, проте вчора було чути стрілянину. Артилеристи кажуть, що багато техніки погоріло під час відходу від Дебальцево, тому що жодного зеленого коридору терористи нам не надали. Тож навіть сьогодні ми спілкувалися з медиками з 30-ї бригади, і вони кажуть, що досі рахуються втрати, рахуються полонені, рахуються поранені, рахуються ті, хто загинули. І сьогодні, до речі, одного сепаратиста живого поміняли на 3 тіла наших бійців. Тобто сепаратисти вже дійшли до того, що міняють живих на мертвих. Раніше такого, кажуть, що тут не було. Тобто міняли живих на живих, а мертвих на мертвих. Наразі дуже багато кажуть, що людей там загинуло і втрати підраховуються. Докази російської агресії проти України представили у Києві. На Михайлівську площу привезли російські танки, гради, БТРи та БМП, а ще снаряди, які не розірвалися, залишки боєприпасів та безпілотники. Усе це використовували російські підрозділи та незаконні збройні формування у боях проти сил АТО. Мета виставки – наочно показати підтримку бойовиків з боку Росії. Тут прямі докази. Чіткі документальні докази саме участі Російської Федерації у війні проти України.
Таких доказів ми могли звести сюди, знаєте, і завалити, мабуть, весь центр міста. Але ми не будемо забруднювати нашу столицю. І більшість підбитих або знищених засобів бронетанкових, транспортних, які не можна відновити, підуть просто на переплавку на наших металургічних підприємствах. Вони були привезені з районів проведення бойових дій, починаючи від Дебальця, аеропорта, там, де проходили бойові дії, та звідти вони прибули сюди, щоб люди побачили, якою зброєю, якою технікою знищується наш народ. Більше мільярда доларів треба на відновлення Донбасу. І це лише на ту частину, яка вільна від терористів. Такі підрахунки зробили експерти ЄС, ООН та Світового банку за участі уряду України. Згідно з документом, на відновлення транспортної мережі необхідно майже 505 мільйонів доларів, водогонів – 40 мільйонів і на відбудову житла та соцоб'єктів – майже 30 мільйонів доларів. Водночас автори документа припускають, цифра може суттєво зрости, адже вони рахували потреби у грудні, а у січні лютому бої, звісно ж, розгорілися. Відновленням підвальних приміщень та інспекції бомбосховищ у притул зайнялися на Вінниччині. Лише за кілька тижнів в обласному центрі до ладу привели близько тисячі укриттів у багатоповерхівках. Далі про це у сюжеті від наших регіональних кореспондентів. Валерій Федорович із гордістю відчиняє підвал своєї багатоповерхівки. Усередині чисто і затишно. Побілені стіни, окремі приміщення, вентиляція та навіть лавочки. А на дверях пам'ятки, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Усе це справа рук місцевих мешканців та працівників ЖЕКу, розповідає старший по будинку. За лічені тижні спільними зусиллями люди навели лад у власному підвалі, аби було де сховатися у разі біди. Планируємо, в цьому році, щоб тут і ще установити лавочки, які не помішають відпісні його. Тому у нас в перспективі в цьому році будемо займатися, щоб люди могли спуститися, де-то і присісти, де-то і... Тобто були всі умови для того, щоб можна було пользуватися підвальним приміщенням. Не дай Бог, якщо потрібно буде спуститися підвальне приміщення. Таке генеральне прибирання у Вінниці триває від початку лютого. Робота кипить по всіх мікрорайонах. У нас по графіку кожних 3 місяці ми проходимо і чистимо підвали, ми підтримуємо чисту підвали. Але все одно люди виносять, і прийшлося, звичайно, виносити ще. Це вікна, двері, коробки з-під телевізору, і ось таке от. Ну і мілке сміття. Ну і в деяких будинках потрібно побілити для того, щоб стіни були чистесенькі, щоб приємно було зайти. Наразі до прийняття людей у випадку надзвичайних ситуацій готові понад 1000 підвалів та укриттів, зазначають комунальники. Це третя частина підземного фонду міста. До кінця поточного місяця довести до ладу обіцяють 90%. Намагаємось, щоб в цих підвальних приміщеннях зараз переглядаємо те, щоб провели туди воду. Є в нас будинки, де вже на сьогоднішній день дивляться про те, щоб можна було не тільки розмістити людей, але щоб вони мали хоч якісь, скажімо так, місце для того, щоб присісти. Головне, щоб люди на сьогоднішній день вже бачать, що необхідність для цього є, і якщо буде можливість, ми зробимо все необхідне. Та цим допомога населенню у випадках біди не закінчується. У планах рятувальників курси поводження у надзвичайних ситуаціях. Задля цього у кожній житлово-експлуатаційній конторі створять консультаційні пункти. Вінничанам спеціалісти пояснюватимуть дії у разі, якщо ті почують звуки повітряної тривоги та вибухів. Навчатимуть й тому, як надавати першу медичну та психологічну допомогу постраждалим. Як діяти за сигналом «Увага всім», що, до речі, є доволі актуальним, як себе вести, що потрібно робити, як проводити укриття населення і таке інше. Питань дуже багато. Головна мета – це проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо порядку дій у разі виникнення якоїсь надзвичайної чи нестандартної побутової ситуації. А от із бомбосховищами у місті ситуація складніша. За словами рятувальників, ці укриття призначаються тільки для порятунку робочої зміни підприємств, але не населення. Наразі в області таких хованок понад 60. Їх теж перевірять та приведуть до ладу впродовж наступних кількох місяців. Юлія Карчевська, Влад Корчевський з Вінниці. ТВАЙ. СБУ призупинило акредитацію понад 100 російських ЗМІ. У чорному списку – телеканали, інформагентства, газети і навіть інтернет-ресурси. В СБУ уточнили, заборона працювати в Україні діятиме аж до завершення АТО.
Через події в Україні душа болить у Віктора Януковича. Тепер уже колишній президент дав інтерв'ю російському телеканалу. У розмові зізнався, що послав своїх людей в Україну, щоб ті доповідали йому про ситуацію. Янукович теж хотів повернутися, але боявся загинути. Він також вважає, що ще має виконати якусь місію на землі. Адже, далі цитата, «Не дарма Бог залишив мені життя». Кінець цитати Януковича. У мене не виходила ця мисль з голови вернутися і возглавить в начале протестне движення, а потім вже і прийняти якесь участие, в защиті тих людей, які попали в цю ситуацію. Я сожалею, що я не змог цього зробити. У Москві відбувся так званий антимайдан. Люди вийшли проти фашизму в Україні. Однак, як виявилося, більшість активістів автобусами привезли з регіонів. На Болотній площі стояли десятки машин, деякі із табличками «Антимайдан мітинг». До акції приєдналися і колишній нардеп Олег Царьов. Останнім часом він живе у Москві. На людей начепили георгіївські стрічки, а у руки дали плакати з гаслами, звичними для російської пропаганди. Зі сцени лунали пісні про бандерівців-мутантів. У бандерівців-мутантів є одна дорога, єдь. Они то со всей Антантой на березах им висеть. СОС, СОС, прием, Украина, это Россия, мы с тобой едины. СОС, СОС, прием, Украина, это Россия, мы непобедимы. Рейтинг Росії скотився до сміттєвого рівня. Таку оцінку держоблігаціям РФ дало агентство Moody's. Причина – падіння цін на нафту і падіння рубля. Згідно із прогнозом, цьогоріч російська економіка переживе глибоку рецесію і відчує подальший спад у наступному році. У Мінфіні Росії такий аналіз уже назвали політично замовним. Нагадаю, тиждень тому агентство Fitch також понизило рейтинг держоблігацій України до такого ж рівня. В Дубаї горіла одна із найвищих будівель в Еміратах. Протягом 3 годин рятувальники боролися з вогнем, який охопив хмарочос факел. Займання сталося у районі 50-го поверху. Причини досі невідомі. Обійшлося без постраждалих. З будівлі, а також сусідніх приміщень евакуювали близько 1000 людей. Висота факела майже 340 метрів, поверхів там 79. Він вважається одним із найвищих житлових будинків у світі. Від нищівного циклону оговтується Австралія. Люди починають повертатися до своїх домівок. Удару стихія завдала по штату Квінсленд. Потужні пориви вітру обривали лінії електропередач, а з деяких будинків навіть позривало дахи. Пошкоджені авто, дерева вирвані з корінням. Також на північне узбережжя обрушився тропічний циклон Лам. Сильних збитків він не приніс, адже удар стихії припав на малонаселені території. Утім, синоптики попереджають про загрозу підтоплень, прибережної зони, нові зливи, грози і ураганний вітер. Панахиду за героями Небесної Сотні відслужили у Михайлівському соборі. Правив службу патріарх Філарет, а співслужив намісник собору, який понад рік тому врятував студентів від нападу беркутівців. Про вшанування полеглих героїв розкаже Соломія Буй. Михаїл був у Золотоверхому в ніч, коли єпископ Агапіт відкрив церковну браму для майданівців. Духівник чудово пам'ятає, як на територію монастиря забігли перші покалічені беркутом студенти. Ця ніч стала переломною для багатьох служителів Михайлівського. Сам диякон завжди був поруч з пораненими, адже в цю ніч храм Іоанна Богослова, в якому ще зранку правили літургію, тепер перетворився на операційну. Пробили операцію, і один мужчина, який був сильним духом, без наркозу, каже, дайте мені, будь ласка, мій телефон. Ми йому дали телефон, він дістав фотографії своєї дочки. І тоді цю операцію провели, і він ні слова не сказав, тобто витримав і тримався дуже мужньо. І багато таких було подій. Також пам'ятається перші померлі, які були в нас на території, лежали. І багато-багато різних спогадів.
Духівники розповідають, рішення впустити на територію монастиря майданівців ухвалили миттєво, тому що боротьбу зі злом та насиллям вважають своїм покликанням. Нині ж молитися за душі героїв Небесної Сотні, котрих не вдалося вберегти, обов'язок кожного християнина. Вислів Господа нашого Ісуса Христа, який сказав, що ніхто не має більшої любові, крім тих, хто душу свою покладає за друзів своїх. То ось вони перші поклали душі свої за своїх ближніх, за нашу батьківщину, а це значить і за всіх нас. Помолитися та запалити свічку пам'яті до Михайлівського прийшли і кияни, котрі ще рік тому стояли пліч-опліч з героями. Вони наполягають, головне зараз – не зрадити принесену Небесною Сотнею жертву. Кожна людина повинна задуматися над тим, що вона може зробити. Оскільки ці люди дали нам шанс розбудовувати нашу державу, бо багато поколінь українських героїв мріяли, щоб ми могли вільно жити в цій державі, і не можна з легкістю говорити про ці всі жертви, на які ті люди йшли. Це трагедія всіх, вони всі для нас рідні. Це трагедія всієї держави нашої України. Я вважаю, вони нас також захищають. Вшановуватимуть пам'ять полеглих на Майдані цими днями і в інших православних храмах України. Соломія Буй, Ігор Шатайло, ТВАЙ. Живий козацький хліб. Таку благодійну акцію влаштували київські активісти і волонтери. Кажуть, в такий спосіб прагнуть відродити стародавні традиції та одночасно підтримати травмованих бійців у зоні АТО. Подробиці розкаже нам Вікторія Сенник, вона з нами на зв'язку. Вікторія, скажи, чи розкрили секрет рецепту такого хліба? Власне, чим він відрізняється від звичного? Привіт, студія. Власне, рецепт нам розкрили. Це дуже унікальний хліб за стародавніми традиціями, без дріждів, сіллю та водою. 100 років, сотні років тому їх брали козаки у далекі походи. Він додавав їм сил. Власне, зараз ми знаходимося в культурному центрі. Зазвичай тут проходять якісь культурні заходи, мистецькі, просвітницькі акції. Ось, а зараз цей заклад, ця будівля перетворюється у справжню теплу пекарню. Сюди вже зійшлося близько 30 господинь, юних помічниць і господарів. І скоро вже тут буде чути аромат свіжого хліба. У ці хвилини ініціатори розповідають, власне, діляться секретами випікання. Ось, і за суміш учасники акції будуть робити благодійні внески. Багато хто з них вперше взявся за цю справу, і зараз їм, власне, розповідають рецепт. Хліб організатори називають живим і готують його спеціально для наших бійців, поранених бійців, які знаходяться у столичних госпіталях, аби вони додавали їм сил. Ось, сподіваються, що по завершенню акції вуханців вистачить вдосталь, аби по закінченню волонтерами передати їх до столичних госпіталів разом з листівками та побажаннями. Майстер-клас тут триватиме 2 години, а ми чекаємо вже перших свіжих буханок. Студія. Вікторія, дякую. Це була Вікторія Сенник. Вона розповіла про акцію «Живий козацький хліб». Пенсію в українських банках не можуть отримати заробітчани, які не один рік працювали у Португалії. Минулого року скінчився термін угоди між вітчизняними та португальськими банками. Водночас у Європі досі працюють сотні тисяч українців. Відтак проблема несплати пенсії може стати масовою. Чоловік Лучанки Світлана Зюськіною працював у Португалії. Згодом отримував там пенсію. Вона – інвалід другої групи, тож після його смерті виплати по втраті годувальника надходили жінці. З-за кордону присилали іменні чеки, а українські банки видавали готівку. Тепер відмовляються. Проблема почалася вже з кінця 2014 року, з листопада місяця, тому що банки, жоден банк, навіть державний, не приймає ці чеки на оплату. І ми не можемо здати чеки, а їх термін дії закінчується. І ми залишаємося, як то кажуть, біля розбитого корита. Володимир Найко 12 років легально працював у Португалії, заробив там пенсію, повернувся в Україну, а тут банки відмовляють у виплаті.
зібрав документи, привіз сюди і тут оформив повністю пенсію. Мені теж допомогла тут пенсійний фонд. Я вже десь більше року отримую чеками, отримав чеками гроші. От, все йшло нормально, проблем не було. У пенсійному фонді повідомили, що вплинути на процес виплати грошей банками не можуть, бо не мають таких повноважень. Вони звертаються з відповідними документами до нас, до нашого пенсійного фонду. Ми відповідно надаємо практичну допомогу у підготовці документів. Ось. Але виплата пенсії проходить вже з Португалії безпосередньо людині на рахунок. Пенсіонери вже зверталися зі скаргами в адміністрацію президента і Верховну Раду, і в Кабмін. Поки безрезультатно. Кожного року у нас буде робитись більше, тому що дуже багато буде повертатися сюди людей пенсійного віку, які отримали, заробили пенсію там, в Португалії. І дуже багато, вибачте, будь ласка, різні випадки бувають. Я повертаюся і інвалідами, і вони так само мають право їх десь отримати, щоб не було. Ми просимо тільки наші держави, щоб вона нам змогла гарантувати оплату цих чеків. У Нацбанку підтвердили термін дії угод українських банків із португальським, який виписував імені чеки, скінчився. Відтак операції стали неможливими. І тому Національний банк звернувся з пропозицією до Кабінету міністрів з метою такою, щоб в Кабінеті міністрів було надано відповідному міністерству доручення, щоб внести зміну в цю угоду між Україною і Португалією, для того, щоб громадяни могли отримати пенсії не іменними чеками, а банківськими переказами. Щоб це спростило якось процедуру отримання от власних коштів. Поки ж пенсіонери, учорашні заробітчани, змушені чекати, коли питання вирішать на міждержавному рівні. Або принаймні вітчизняні банки укладуть нові угоди з партнерами на Піренейському півострові. І скільки часу доведеться чекати на зароблені пенсії, ніхто не береться прогнозувати. Ксенія Веркалець, Микола Поліщук, Віталій Шевчук, ТВАЙ. Флешмоб на підтримку забігу миру влаштували у Києві. Учасники зібралися на Софійській площі перед стартом, провели розминку та випустили у небо голубів. Вулицями міста учасники мають здолати 18 кілометрів. Флешмоб став презентацією подій, яка відбудеться через місяць у річницю підписання угоди про асоціацію з ЄС. Тоді легкоатлети подолають у 1000 разів більший кілометраж. І уже за 3 місяці відвідають більше 40 країн Європи. Команда складається з 12 осіб. Мир – це голуб миру. Відповідно, на даному логотипі ви можете побачити 3 символи. Перше – це голуб і його крило. Друге – це бігун. Якщо придивитися, оце є ноги і руки бігуна, і голова бігуна. І третій символ – це гілка миру. Ми прагнемо зробити неймовірний досвід і показати Україні та світу, що ми сильні, ми єдині, ми нація, яка спроможна змінити світ на краще. Ми сьогодні біжимо дистанцію, яка рівно в 1000 разів менше той, яку ми подолаємо через місяць. Це 42 столиці світу і всі країни Європи, основні і не основні. І поки що все, але більше інформації буде вже у 18-й. Дякую, що обрали ТВА.